Брав іпотеку, чесно, на оболоні. Я пам'ятаю, тоді були відсотки, чесно кажучи, страшні. Менше 20 не було, це були відсотки 22, 24, 25 відсотків. Дуже складно було виплачувати, розраховувати те, що ти заробляєш, ти все віддавав. Всі хотіли одразу закрити повністю кредити. Всі, хто брали кредити, нам батьки завжди казали, тоді ще раніше казали, що ні в коєму разі не можна брати кредит. Це ти береш, ну дійсно, такий дуже складний. Дуже складне навантаження на бюджет твоєї сім'ї. І дійсно було складно. Я впевнений, що багатьом українцям дуже складно через кредитні відсотки, такі, знаєте, зовсім не людські відсотки. А зараз ми боролися вже впродовж року. Не просто боролися, а дійсно боролися за це і з урядом, і з офісом, і з Національним банком. Зараз і з іншими банками. І зараз є і домовленості, і вони вже з'явились в житті. Зараз іпотека знижена, зараз в деяких банках вже іпотека по 10%, 9,99%. Ну, це психологічний такий бар'єр, як то кажуть. 9,99% є 8 з чимось, але я знаю, що потім додається через рік чи два, додається декілька відсотків, може бути збільшення. Але в цілому було головне завдання. Іпотека в Україні має бути 10%. Якщо буде іпотека 10%, вже дійсно ми допоможемо людям, які зможуть дозволити собі таку іпотеку. І важливо, що це буде на всій території України. Важливо, що це тільки початок. Є складнощі, я знаю, що вони пов'язані з обліковою ставкою Національного банку і з інфляційним відсотком, з інфляцією, але всі ці складнощі в будь-якому випадку, вони технічні, я вважаю, що вони з часом будуть всі нівельовані. Зараз найголовніше, є вже сигнал і є вже приклади. Люди беруть, можуть отримати іпотеку по 10%.